Сесію з Дебенко було організовано традиційно Закарпанським обласним обществом імені Духновича напередодні святкування чергової річниці з дня народження Олександра Духновича. Я радий вас вітати усіх тут у залі, радий вас бачити, радий тому, що зібралося тільки челяді, відзначити 214-ту річницю дня народження нашого будителя Олександра Духновича. Перше ми поклали квіти до пам'ятника Духновича, до пам'ятника, який привели в порядок, який благоустроїли. Хочу висловити подяку громадському благодійному фонду виноградів та приватному підприємству Артуру Івашку за ту роботу, за ті кошти, які вони вклали у благоустрій пам'ятника Олександру Духновичу. А сьогодні на цій сцені буду не я головний, а будуть головні поети наші і пару співаків. Та буду тебе порезив з зірененької дуби, та проперев же на Артема зірене хаща, но купив собі на чайний кожаного праща. Що таке рудна земля? Що насетти дітинку казати? Все є грядка, ушитка в чічках, куля й все, що не годна стріляти. Що таке рудна земля? Все є мати, як матір мати, все горнятко простої води, коли є ти кому подати. Що таке рудна земля, якої маємо що з нею чинити? На коліна стояти над нею, любуватися, сокотити. Вони стихи. Виноградовуху Соловець, дячі держава, у жородрахі між гір'ям берегова свалява, мукачів великий березний, що перечин, ворожів повно, а любимий. Дитинство передано краще у фольклорі, да? Тому що не передалося так в таких масштабах і не було на такому рівні, да? Письменників, поетів Закарпатті, все передавалося через фольклор. І це практика всіх малих народів. Тому важливо зараз це залишити в тому стані, хоча б зберегти, в якому воно є, для нащадків, для майбутнього. А інше питання, як воно буде розвиватися. Цей проєкт, ну, осінів на території Закарпаття, ну, покаже час. Як я помітила, на даний час публіка дуже рада і щаслива, що автентика просувається. Наскільки я помітила, серед молоді йдуть такі тенденції, що молодь починає цікавитися своїм корінням. Любов до великої батьківщини і до світу, і до Господа Бога починається з любові отої елементарної, коли ти любиш маму, батьків своїх і цінуєш те, що вони тобі говорять. Мені мама багато чого говорила через пісню, і ті пісні мене вчила. І тому ті всі пісні, які вона мене вчила, де по-нашому усі фонеми збережені, де по-нашому збережена ритміка, мелодія пісень. Я їх стараюся зберігати, записувати і передавати далі, щоб і мій син знав, і його теж ровесники, його однокласники, і так само усі люди, які є жителями нашого чудового краю.